Колядуємо всім світом. Більше 30 колективів з різних країн візьмуть участь у коляді на Майзлях. Нагадаємо, фестиваль проходитиме з 8 по 10 січня в онлайн-форматі, тож долучитися зможе кожен, навіть далеко від рідного дому. Так, учасники фестивалю колядували у 2020-му. Цьогоріч коляда на Майзлях буде в онлайн-режимі. Фестиваль можна буде дивитися біля ялинки, де встановлять великий екран. 8 числа, 18 години, відбудеться відкриття фестивалю та фестивальні виступи колективів. Каверний хор «Кантемус», «Церква Царя Христа», «Монастиря отців Василіян», хор «Покров», «Катедрального храму Пресвятої Богородиці та Святого Андрія, Мюнхен, Німеччина. Також молодіжний хор «Осана» Церкви Царя Христа, Монастиря Василіян, віртуальний хор України, теж вони приймуть участь, хор Кошалінської політехніки, Кошалін, Республіка Польща. Також колядуватимуть і багато місцевих колективних хорів. Онлайн-трансляції фестивалю можна переглянути і на сторінці міського голови та на обласному телебаченні Галичина. На нашій сторінці «Культурна мапа», у Фейсбуці, в телебаченні Галичина буде транслювати і в центрі міста на великому екрані. Так що ви приймаєте участь в нашій коляді, в нашому фестивалі. А 10 січня о 16 годині відбудуться виступи та закриття фестивалю.